Ось там Говерла, звідти я спустився. Там біля неї літають якісь чорні птахи, дуже гарно парять. Вона в формі трикутника, наче якась гігантська піраміда. Там знизу база Заросляк. І Івана Франківська область. Ми зараз стоїмо на Шандигірському хребту. Він туди йде, туди назад. А от там вже йде Закарпатська область. Там, до речі, далеко, ви бачите зараз вершину Петроса. І там далеко-далеко відніються гори Румунії. Сьогодні 15 жовтня 2021 року. Я з Говерли вирішив піти на озеро Несамовите. У мене закінчується заряд на телефоні. Тому не знаю, чи вдасться вам ще зняти відео чи ні, але я буду старатися. Всім гарного дня. Подорожуйте. Україна дуже гарна країна. Тільки Україна, ви всі дуже гарний.